Що вам спадає на думку, коли згадуєте про 8 березня? Натовпи чоловіків біля кіосків з квітами, які підстрибують в ціні втричі, цукерки, шоколадки. Ще, можливо, хтось згадає такі імена, як Клара Цеткін і Роза Люксембург, розтиражовані радянською пропагандою. Але мені здається, що ми трохи забули про справжній сенс цього свята – боротьбу феміністок за права для усіх жінок. Сьогодні я хочу розповісти про те, що не так з радянським 8 березня. І кому насправді ми маємо завдячувати тим, що жінки мають рівні права з чоловіками. А ще про прогресивних українок, які зіграли величезну роль у феміністичному русі Європи. Мене звати Аким Галімов, і це «Реальна історія». Кінець 19-го, початок 20-го століття. Сьогодні важко в це повірити, але тоді жінки не мали права вчитися в університетах, голосувати, розлучатися чи мати опіку над своїми дітьми. За однакову важку фізичну роботу на підприємствах їм платять вполовину менше, ніж чоловікам. А у світських салонах сперечаються, чи є жінка взагалі свідомою особистістю, рівноцінною чоловікові. Чи можна їй давати таку ж освіту, бо раптом це зашкодить репродуктивній системі. І це не жарт. Деякі тогочасні лікарі таке всерйоз стверджували. Перша дівчина змогла вступити до університету тільки через те, що чоловіки сприйняли це за жарт. У 1847 році американка Елізабет Блеквелл подала документи в Женевський медичний коледж США. Декан відмовився щось вирішувати і запропонував проголосувати студентам. Навіть один голос проти означав би відмову. Студенти ж вирішили, що декан жартує, і дружно проголосували за це. Першою країною світу, яка офіційно дозволила жінкам вступати до своїх вишів, стала Швейцарія. Це було у 1865 році. Але все ж таки всі наступні 70 років дівчата з вищою освітою були дивним явищем. За рівний доступ до знань, як і за всі інші права, жінкам довелося ще добряче поборотися. Наприкінці 19 століття в Британії зароджується перший жіночий рух за права. Суфражистки, так названі від французького «суфраж» – виборче право. Згодом рух поширюється у Сполучені Штати. Ці дами, зазвичай із заможних родин, влаштовують демонстрації, мітинги і те, що ми зараз назвали би флешмобами, щоб переконати глав держав та урядів дозволити жінкам голосувати. Британські суфражистки час від часу опинялися в тюремних камерах. Дами билися з поліцейськими, підпалювали авто чи будівлі, вривалися на засідання парламенту чи навіть ділові зустрічі. А ще постійно били вітрини магазинів та дорогих ресторанів і кидали каміння у вікна особняків міністрів та навіть спікера парламенту. Втім, британські суфражистки не лише хуліганили. Насправді ці жінки проводили велику просвітницьку роботу. Ораторському хисту деяких суфражисток могли позаздрити найвідоміші світові політики. Як от Емелін Панкхерст, яка проводила публічні лекції в різних куточках Англії. На один з мітингів в лондонському Гайд-парку послухати цю видатну ораторку зійшлося близько півмільйона людей. Пізніше журнал Time визнав Панкхерст однією зі 100 найвидатніших особистостей 20-го століття. Менш радикальним був рух суфражисток у США, принаймні на початку. В 1872 році під час президентських виборів миловидна дама Сьюзен Ентоні прийшла на виборчу дільницю і з упевненим виглядом взяла бюлетень. Члени комісії спершу оніміли від нечуваного нахабства, а потім вирвали бюлетень з рук жінки. Порушницю спокою, звісно ж, заарештували. Після виходу з в'язниці Сьюзен їздить країною з лекціями, створює громадські організації, видає газету «Революція». Цій дамі американки завдячують доступом до вищої освіти. За життя Ентоні кількість жінок-студенток вищих навчальних закладів США зросла з нуля до 36 тисяч. А в 1878 році вона зробила взагалі безпрецедентну річ. Написала і подала до Конгресу поправку, яка давала жінкам право голосу. Пізніше вона стане відома як поправка Сьюзен Ентоні або 19-та поправка до Конституції США. Щоправда, ухвалили її вже після смерті авторки. Ентоні померла в 1896 році, їй було 86 років. Отримання американками виборчого права пов'язують з ім'ям іншої дами – Еліс Пол.
Ця жінка проводила колосальну просвітницьку роботу у всіх Штатах, а ще разом з подругами-суфражистками використовувала масові видовищні шоу для агітації. Одне з перших відбулося за день до інавгурації у Вашингтоні Вудро Вільсона 3 березня 1913 року. Тоді 8 тисяч суфражисток влаштували костюмований парад на Пенсільван-авеню. Очолювала ходу відома тоді адвокатка Інес Мілхоланд. Вона поволі їхала на білому коні і театрально викрикувала: «Пане Вільсон, коли ж ви ухвалите поправку?» Далі жінки-професорки у відкритих екіпажах виступали перед публікою з агітацією. Глядачі захоплено приймали парад, роздивлялися вишукані вбрання суфражисток. На їх фоні плакати на фасадах з вітаннями Вільсона виглядали непомітними. Подивитися на парад зібралося понад 50 тисяч людей. Але коли з'ясувалося, що лекції та паради не допомагають, Еллі з колегами сформували у 1916 році Національну жіночу партію. І тоді вже пішли шляхом британок – масові мітинги, пікети біля Білого дому і голодування. Саме внаслідок голодування Еліс Пол і розголосу в пресі у січні 1918 року президент Вільсон оголосив, що жіноче виборче право – це необхідний захід. А ще через 2 роки нарешті була прийнята 19-та поправка до Конституції США. На кілька років пізніше, у 1928-му, виборче право отримали британські жінки. А тепер давайте подивимось, що відбувалося в цей момент в Україні. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття українці не мали своєї держави. Частина жила в Російській імперії, частина на західноукраїнських землях, які входили до складу Австро-Угорщини. Саме це і визначило основний напрям феміністичних рухів на довгі роки. Поряд з боротьбою за права жінок, українки хотіли боротися і за права нації. Цікаво, що перші українські жіночі організації виникли одночасно у Києві та Станіславі, нинішньому Івано-Франківську, в 1884 році. У Києві жіночий гурток організувала курсистка вищих жіночих курсів Олена Доброграєва. Середню освіту дівчина отримала в Інституті благородних дівиць, а потім вступила на вищі жіночі курси, які 6 років тому відкрилися у Києві. Жіночий заклад існував на громадські пожертви. Там було 2 факультети – фізико-математичний та історико-філологічний. І лекції читали такі ж, як і для студентів Київського університету. Олена Доброграєва розробила програму для жіночого гуртка і запрошувала туди курсисток, як і сама. Вивчали Україну і народ, історичні пісні та прислів'я. Студіювали твори соціальних і політичних питань, найбільше – Михайло Драгоманова. Дипломна робота Олени про Гайдамаччину насправді була дуже класною і могла наробити багато галасу у наукових колах. Її науковий керівник, приміром, Володимир Антонович, казав про те, що там в роботі є багато цікавих паралелей і тез, які дадуть фору знаним історикам того часу. Але сталося, як у поганому водевіллі. Мати Олени знайшла цей рукопис і розцінила його як занадто вільнодумний. Вона знищила роботу. Після того Олена вже не встигла щось написати, щось нове. Вона померла від сухоту 25 років. Але сотні дівчат з її гуртка роз'їхались по селах України вчителювати і проводити просвітницьку діяльність серед жінок. У засновниці жіночого руху в Станіславі життєвий шлях був набагато довшим. Наталію Кубринську сучасні історики називають першою українською феміністкою. Батько Наталії був греко-католицьким священником, депутатом Галицького сейму і австрійського парламенту, але, окрім цього, поетом та драматургом. Саме батько потурбувався, щоб Наталія отримала гарну домашню освіту. Пізніше її прагнення до інтелектуального розвитку підтримав чоловік – Теофіл Кубринський. Шляхетна людина, теолог, етнограф, співак та композитор. Це було справжнє подружжя однодумців. Але Теофіл раптово помер. У 27 років Наталія стала вдовою. Батько повіз її до Відня і вів у товариство українських студентів «Січ». Тут Наталія познайомилася з багатьма відомими людьми, зокрема із літераторами. Саме у Відні 1883 року Кубринська пише своє перше оповідання «Пані Шумінська» або «Дух часу». Оповідання схвально сприйняли критики, і Кубринська пише далі. Цю роботу поєднує з активною громадською діяльністю, створює організацію «Товариство руських жінок». Її мета – вища освіта та громадянські права для всіх галичанок.
8 грудня 1884 року, коли прийшли перші загальні збори товариства, можна вважати днем народження українського фемінізму. Ще через 3 роки, у червні 1887-го, Наталія буквально ставить на вуха весь письменницький світ. Разом з Оленою Пчілкою власним коштом видає жіночий альманах «Перший вінок». Там 464 сторінки, що заповнені творами жінок-письменниць з усіх українських земель. Укладення такої збірки було титанічною працею. Але сучасники її не оцінили. Літератори-чоловіки критикували альманах, тому що вважали, що там більше політики, аніж літератури. Але сьогодні «Перший вінок» вважається першим у світі збірником жіночої творчості, що був виданий самими жінками. Саме зі сторінок цього альманаху прозвучало занадто сміливо для того часу думка про необхідність жіночих гімназій та університетів. Далі Кобринська організувала збір підписів під петицію до австрійського уряду з вимогою допустити жінок до вищої освіти. І цим розпалили в Австрії запеклі дискусії. Зрештою, петицію відхилили. Не вийшло реалізувати і інший проект – дитячі садки на селі. Наталія була переконана, що вони полегшать непомірну працю жінок. Але ні уряд Австрії, ні польська адміністрація на Галичині проект дитсадків не підтримали. Лише кілька громад спромоглися тоді організувати їх власним коштом. Напередодні Першої світової війни майже всі дівчата з інтелігентних українських родин мали середню освіту. Але університети на той момент закінчили лише 50 українок. Війна зупинила жіночі рухи по всій Європі, і прогресивні жінки робили те, що на той момент було найнеобхіднішим – просто допомагали своїм країнам. Наталія Кобринська надавала у своєму домі притулок січовим стрільцям та виготовляла перев'язувальні матеріали для фронту. В 1920-му жінка заразилася тифом і померла. У першу річницю смерті Наталії Кобринської українські письменники Галичини видали збірку творів, присвячених її пам'яті – першому українському борцеві за права жінки. Справу Кобринської продовжили інші галицькі жінки. Саме на основі її ідей у 1917 році зародився Союз Українок. Він став найчисельнішою жіночою організацією у міжвоєнній Європі. У 30-х роках Союз Українок налічував вже 60 тисяч учасниць. Більшість з них згодом пішли у підпілля і брали участь у повстанському русі. Одна з найвідоміших жінок, які очолювали Союз Українок – Мілена Рудницька. Нетипове для українок ім'я вона отримала від батька серба, професійного юриста. Початкову освіту Мілена здобула вдома, потім вчилася у Львівській гімназії, а далі на філософському факультеті Львівського університету. У Відні захистила дисертацію «Математичні основи естетики Ренесансу» і здобула ступінь доктора філософії. Ця жінка була блискучою ораторкою і публіцисткою. Головні її теми – жіночі проблеми і національне питання. А в 1933-му Мілена зробила те, на що не наважився ніхто з політичних чи державних діячів. Винесла тему сталінського голодомору 1932-33 років на міжнародну арену. Саме завдяки їй 29 вересня 1933 року в Женеві пройшло засідання Ліги Націй, у якому взяли участь 14 країн. Щоб цього домогтися, Рудницька задіяла усі свої міжнародні зв'язки. Адже Україна не була членом Ліги Націй, тож офіційно ініціювати розгляд не могла жодна українська організація. Восени 1933-го керівництво головування у Лізі Націй перейшло до представника Норвегії Йогана Людвіга Мовінкеля. І Рудницька побачила в цьому сприятливу можливість, адже, як писала вона сама, це був для нас великий шанс, що керма Ліги Націй переходила в руки представника не великодержави, якого спиняли б вимоги високої політики, а представника малої держави. Через знайомих Мілена Рудницька домовилась про зустріч з президентом Ліги Націй, надала йому всю необхідну інформацію, передала також звернення від різних українських організацій. Допомогла підготувати матеріали для засідання, але секретаріат Ліги Націй, який формував порядок денний, відмовився ставити на розгляд питання від країни, яка не була членом організації. Насправді, чиновники просто не хотіли розізлити Радянський Союз. Тоді Мовінкель, який щиро хотів допомогти, запропонував Мілені організувати лист до нього якоїсь поважної міжнародної організації. Тоді б він міг, незважаючи на супротив секретаріату, винести питання голоду в Україні від себе як особливо важливе.
За збігом обставин, тоді в Женеві проходили збору комітету зв'язку міжнародних жіночих організацій. Родницька зв'язалася з його головою, британкою Марджорі Корбет Ешбі. І та організувала та особисто передала лист від міжнародних жіночих організацій в руки президента Ліги Націй. У листі було прохання до Ліги Націй звернути увагу на розпачливе становище замореного голодом населення Совєтської України. Засідання 29 вересня 1933 року проходило у закритому режимі. Мілена Рудницька разом з українськими діячами та журналістами чекала в коридорі. Президент Юхан Людвіг Мовінкель 4 рази виносив на голосування питання допомоги голодуючим. Однак «за» проголосували лише 4 країни. Окрім самої Норвегії, ще Німеччина, Ірландія та Іспанія. Решта країн були «за» співпрацю з Радянським Союзом. За керівництвом Мілени Рудницької Союз Українок налічував 100 тисяч учасниць. Як писала сама Мілена, служба для нації була і є однією із провідних ідей українського жіночого руху. З нього він черпає свій етнос і своє остаточне виправдання. Втім, восени 1939 року, після захоплення Галичини, радянська влада спілку ліквідувала, а більшість учасниць відправила до Сибіру. Сама Мілена встигла поїхати до Швейцарії, потім до США, а в 50-х роках осіла у Мюнхені. Її смерть, як і життя, теж не була звичайною. Розчарувавшись у навколишній дійсності, Рудницька оголосила безстрокове голодування. Через це і померла у березні 1979 року. В 1993 році її тіло з Мюнхена перевезли до Львова і перепоховали на Личаківському цвинтарі. Чому, розповідаючи про 8 березня, я передусім згадав про суфражисток та українських феміністок, адже вони не встановлювали жодних жіночих свят. Дійсно, не встановлювали. Але все своє свідоме життя вони боролися за права та ідеали, в які вірили. Крок за кроком вони ламали стереотипи і традиції тогочасного патріархального суспільства. Саме завдяки їм сучасні жінки мають право на освіту, можуть спокійно працювати, брати участь в виборах, розлучатися. А от формальному жіночому дню раз на рік потрібно завдячувати іншим дамам – соціалісткам. В 1910 році у Копенгагені відбулася міжнародна конференція жінок-соціалісток. Там було понад 100 учасниць – делегатки з 17 країн світу, в тому числі зі Сполучених Штатів, Німеччини та Росії. Зіркою зібрання була Тереза Малкіл зі США. Адже у неї єдиною був досвід проголошення Національного жіночого дня. 28 лютого 1908 року Тереза ініціювала велелюдний жіночий мітинг у Нью-Йорку. 15 тисяч жінок вийшли на вулиці і вимагали права голосу, права займати державні посади та протестували проти статевої дискримінації під час прийому на роботу. На честь цієї події Соціалістична партія США оголосила останню неділю зими Національним жіночим днем. Це, звісно, не було на державному рівні, але стало прецедентом. Розповідь Терези надихнула її німецьких колег, а особливо соціалістку Луїзу Зіц. І вже Луїза, виступаючи на конференції, запропонувала заснувати Міжнародний день боротьби за жіноче рівноправ'я та емансипацію. Її підтримала інша німецька соціалістка Клара Цеткін. Делегатки ухвалили резолюцію, але конкретної дати жіночого дня не визначили. Ось витримка з їх рішення. У повній відповідності із класово-свідомими профспілковими організаціями пролетаріату в кожній країні соціалістки щорічно проводять жіночий день, який в першу чергу слугує агітації за надання жінкам виборчого права. Уперше в Європі Міжнародний жіночий день відзначили 19 березня 1911 року. Демонстрації пройшли у Німеччині, Австрії, Данії, Швейцарії та Голландії. У 1912 році на честь свята мітингували вже 12 травня. І тільки в 1914 році жіночі марші пройшли 8 березня. У колишньому СРСР засновницями Міжнародного жіночого дня називали німецьку комуністку Клару Цеткін та її близьку подругу і соратницю Розу Люксембург. Так записали у шкільних підручниках. Обидві вони дійсно були на конференції соціалісток в Копенгагені, але формально просто підтримали, а не внесли пропозицію про свято.
Справа у тому, що життєвий шлях Клари Цеткін дуже добре вписувався в радянську ідеологію. Вона часто бувала в СРСР і вела довгі дружні бесіди з Володимиром Леніним. Саме тому радянські ідеологи взяли цей образ Клари Цеткін і почали ліпити з неї ікону. Щоправда, для цього їм знадобилося трохи підрихтувати її біографію. З дитинства Клара Цеткін, вроджена Ейснер, подавала великі надії. У 9 років прочитала всього Гьоте і Шилера, але у 18, закінчивши Лейпцизьку жіночу гімназію, не пішла вчителювати, а вступила до соціал-демократичної партії. Батьки були настільки шоковані та злі, що навіть хотіли посадити її під домашній арешт. Але Клара була фанатично переконана у правоті ідей соціалізму. А ще палко закохана у свого наставника, політичного емігранта з Одеси Осипа Цеткіна. У 24 роки дівчина їде за ним до Парижу і навіть змінює своє прізвище на Цеткін, хоча шлюб з Осипом був цивільним. У пари народилося двоє синів, жили бідно, а в 1889 році Осип помер від туберкульозу. Клара з дітьми повернулася в Німеччину і з головою занурилась в політику. Редагує газету німецьких соціал-демократів для жінок «Рівність» і фактично перетворює соціал-демократичний жіночий рух в Німеччині на один з найсильніших в Європі. Вона часто організовує жіночі мітинги і не лише текстильниці. Приміром, у 1910 році разом з подругою Розою Люксембург вона вивела на вулиці німецьких міст повій з вимогою зупинити безчинство поліції. Але ясна річ, для підручників це не підійшло, і повій замінили на просто трудящих жінок. Не підійшла їй інформація про другий шлюб Цеткін з художником Георгом Цунделем, молодшим за неї на 18 років. Бо пара жила заможно, Георг добре заробляв, а це вже було якось не по-пролетарськи. І ще один епізод, який теж не війшов у підручники. В 1920-му, коли тривала радянсько-польська війна, Цеткін була депутаткою Рейхстагу від комуністів. І от, щоб підтримати СРСР, вона з трибуни вимагала не виконувати на німецьких заводах військових замовлень для Польщі. Для цього закликала всіх свідомих пролетарських жінок пропонувати свою любов будь-якому робітникові, що відмовляється виготовляти зброю та боєприпаси. Ну, теж погодьтеся, не для радянських підручників. До речі, українська феміністка Наталія Кобринська, про яку я розповідав раніше, помічала лицемірність соціалісток у питанні жіночих прав. І казала, що, наприклад, використання статевих принад у політичних цілях – це однозначно хибний шлях. Українська феміністка стверджувала, що соціалісти насправді не знаються на потребах жінок і просто використовують їх у своїх політичних цілях. Чому саме 8 березня, а не 7 чи 10, було призначено більшовиками як Міжнародний жіночий день, ніхто точно не знає. Є кілька припущень. Оскільки Цеткін була єврейкою, то вибрала дату на честь одного з великих єврейських свят – Пурим. Дехто з дослідників вважає, що вісімка просто нагадувала Цеткін обриси жіночого тіла. Нині в жодній європейській країні 8 березня не є вихідним. Про це свято згадують тільки в країнах колишнього соцтабору. Втім, більшість громадян там вважають його комуністичним пережитком. І нам, українцям, теж слід пам'ятати не радянські легенди, а тих справжніх українських жінок, які боролися за свої права. Це зовсім не означає, що не потрібно дарувати своїм коханим парфуми чи цукерки. Потрібно обов'язково. Просто не обмежуйте себе у цьому бажанні виключно одним днем на рік. Ось така реальна історія.